Дату інавгурації новообраного президента України Володимира Зеленського сьогодні, найімовірніше, буде призначено Верховною Радою. Це станеться одразу після розгляду 7 постанов, які передбачають проведення урочистої події 17, 19, 20, 26 або ж 28 травня. Напередодні регламентний комітет прийняв рішення, що жодні з них не суперечить українському законодавству, тож можуть бути винесені на розгляд у сесійній залі. Відповідно до 104-ї Конституції, новообраний президент України вступає на пост не пізніше, ніж через 30 днів після офіційного оголошення результатів виборів з моменту складання присяги народові на урочистому засіданні Верховної Ради України. Є ймовірність того, що інавгурація може бути проведена у два етапи. Першого дня – у залі Верховної Ради, а наступного – на стадіоні НСК «Олімпійський», на яку зможуть завітати як українці, так і іноземці. Це передбачає одна з постанов. Сам новообраний президент Володимир Зеленський наполягає на інавгурації 19 травня. Навіть написав листа до голови Верховної Ради Андрія Парубія з проханням підтримати його пропозицію. Ця ініціатива викликала різку критику серед деяких народних обранців. Адже цього року саме на 19 травня припадає День пам'яті жертв політичних репресій. Втім, інша частина парламентарів готові підтримати нового очільника, оскільки згідно з українським законодавством дата має бути призначена за його узгодженням. Тільки одна дата, згідно закону, згідно регламенту, може бути обговорена. Дата повинна бути узгоджена з новообраним президентом. А всіх інших своїх колег хочу просто попрохати незаконні свої постанови повідкликати. Для того, аби призначити одну з запропонованих дат, за повинні проголосувати щонайменше 226 народних депутатів. Якщо ж парламентарі не знайдуть жодного спільного рішення, день інавгурації обере голова Верховної Ради Андрій Парубій. Збільшити термін конкурсного відбору для членів Національної ради з питань телебачення та радіомовлення пропонують у Комітеті з питань свободи слова та інформаційної політики. Повноваження діючого складу Нацради спливають 4 липня поточного року. Після цього, відповідно до закону України, необхідно протягом 2 місяців провести конкурс на посади членів нової Національної ради. У профільному комітеті зазначають, що цього часу недостатньо, адже період переобрання припадає на літній час, коли більшість людей перебувають у відпустках. Тому парламентарі ухвалили рішення, аби конкурсний відбір тривав 90 днів. Нагадаємо, що Національна рада з питань телебачення та радіомовлення створена 1993 року, фінансується з державного бюджету України. Усього до її складу входять 8 осіб. 4 членів призначає Верховна Рада, ще 4 – президент України. Строк повноважень Нацради – 5 років. Основними напрямами діяльності органу є гарантування інформаційної безпеки України, розвиток вітчизняних телерадіокомпаній та сприяння збільшенню частки україномовного продукту. Збільшити площі власних виноградників та виробництво вина в Україні пропонують у Комітеті з питань європейської інтеграції. Це допоможе використовувати більше вітчизняної сировини на виробництві з 17 до 25%. Раніше в Україні було 260 тисяч гектарів виноградників, які історично розташувалися у Криму, на Херсонщині, в Одеській і Миколаївській областях, а також у Закарпатті. Але з тимчасовою втратою півострову виноградарство зазнало дуже значних втрат. Через це деякі підприємства, зокрема коньяк України, було дискредитовано через відсутність жодного власного вирощування виноградників. Продукція випускалася за рахунок іноземної сировини. Експерти стверджують, без змін до законодавства виноробні підприємства не матимуть можливості створювати робочі місця, які вкрай важливі в аграрних регіонах України. В структурі використання спиртів 67% – це позиції імпортовані. 67%. Особливо з 2014 року у нас вкрай негативні тенденції по цих частках, які щороку зростали. І в порівнянні з 2014 році перевага використання спиртів імпортного походження проти вітчизняного зросла, збільшилась і, по суті, в 3 рази.